пристрій називається Firefly. Такі компактні ліхтарики роблять учні Львівського училища комп'ютерних технологій та будівництва. Аби виготовити один такий освітлювач, достатньо 15-20 хвилин, розповідає учень Ігор Васютяк. Пристрій має просту конструкцію. Діод, корпус і дві батарейки. Ну і перемикач. Діод – самий підходящий варіант для того був. Ну, він легко паяється і він майже всюди продається. І його легко замінити на новий. Над його розробкою учні Львівського училища працювали півмісяця. Завдяки такій програмі Junior Achievement, на якій ми беремо участь, нам потрібно було згенерувати бізнес-ідею, і хлопці вирішили зробити такі ліхтарі, удосконаливши їх з простих підручних матеріалів. Воно зручне, легке, компактне, довго освітлюване. Зазвичай приблизно на двох батарейках такий ліхтарик світить до півроку. Її можна використати як в домашніх умовах, так в автомобілі, в портфелі, тобто для переходу і освітлення пішохідного переходу. За словами Христини Мілян, такі ліхтарі також передали військовим на передову. Такі ліхтарики зручніші, ніж окопна свічка, оскільки вони не дають запаху, не дають вигору, не потрібно думати, як її загасити в разі якоїсь небезпечної ситуації, оскільки це військові дії. Готуємо партію, поки що йде підготовка про кількість замовлень, можливо, для військових потрібно буде, якусь вони будуть мати більшу потребу, можливо, ми щось для них зробимо, удосконалимо ще. Але те, що відправили, вони задоволені, тому що це дійсно зручно і воно дуже гарно освітлює. Оскільки окопи не мають великих приміщень, вони доволі темні, навіть 2-3 Firefly, вони забезпечують гарне освітлення для того, щоб хлопці могли бути перебувати в окопі. Зробили такі ліхтарі учні в межах навчального проєкту із створення власної справи. Назвали компанію «NanoLED», розробили сайт і логотип, під яким також продають ліхтарики. За словами учня Віктора Сосновського, вартість одного – 100 гривень. Зробили інструкцію, тут є. Це не іграшка, цей виріб не призначений для роботи в умовах пари. Освітлювач не потрібно підключати до електричної розетки. Яскравість цього виробу не регулюється. Не розміщуйте виріб поблизу вогню або джерела тепла. Вкотре ми показуємо, що заклади профтехосвіти – це є сучасні креативні заклади. І навчаються в них дуже мудрі діти. Так ми бачимо по наших проєктах, адже це були розроблення багі, це також нас учень розробив, такий Тарас. Тепер такі своєрідні гарні ліхтарики. Розробники кажуть, готові виготовляти близько півсотні таких ліхтариків щомісяця. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.